Щороку у кожній школі міста у нас проходить день цивільного захисту. Впродовж навчального року учні вивчають правила поведінки з небезпечним предметом, пожежна безпека. А сьогоднішній день – це як підсумок всієї роботи вчителів і учнівського колективу по якраз вивченням оцих небезпечних ситуацій, які можуть виникнути для того, щоб врятувати своє життя.